календарі 6 листопада, п'ятниця. Сонце зійшло о 6 годині 40 хвилин, захід о 16 годині 30 хвилин. Місяць у Діві, йде 25-та місячна доба. За народним календарем 6 листопада вшановується пам'ять святого Афери і відзначається День ікони Божої Матері усіх скорботних радість. У минулі часи з цього дня дівчата збирались прясти і загадували насудженого. Вночі 6 листопада може випасти перший стійкий сніг. У давнину помітили, якщо грибів вродило мало, зима буде сніжною і суворою. А ось якою буде погода 6 листопада, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 6 листопада 2015 року у Миколаєві та області весь день буде хмарним, проте без опадів. Вітер північно-східний 1-3 метри за секунду. Атмосферний тиск 769 міліметрів ртутного стовпчику. Вологість повітря 94%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 3, плюс 4, а в день – плюс 9, плюс 11. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники коливатимуться в таких межах – плюс 1, плюс 6, а в день – плюс 10, плюс 12. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овен. У першій половині дня намагайтеся не звертати увагу на недоліки оточуючих. Ваші колеги можуть створити інтригу за вашою спиною, проте не варто турбуватися. У другій половині дня знайдіть час для наведення порядку на робочому місці. Ваш керівник підтримає ваші ідеї та надасть допомогу у їх реалізації. Тілець. Цей день принесе гарні новини і корисні контакти. Вам потрібно обговорити свої ідеї з керівником. Намагайтеся використовувати факти і логічні доводи. У другій половині дня ваші партнери можуть створити конфлікт. Зверніться по допомогу до впливової особи, щоб вирішити ситуацію. Близнюки. Сьогодні вам варто покладатися тільки на себе, тоді ви впораєтесь з усіма поставленими завданнями. У другій половині дня ваш керівник підтримає вашу будь-яку ініціативу. Намагайтеся об'єднати свої сили з колегами. Рак. Сьогодні ви отримаєте важливу інформацію про роботу конкурентів. Не втрачайте часу, вживайте жорстких заходів і дійте рішуче. У другій половині дня можуть виникнути додаткові перешкоди, пов'язані з рішенням бюрократичних питань. Вам слід відкласти ті справи, які ви не в силах вирішити. Вільний час присвятіть діловій вечері з колегами. Лев. Сьогодні ваш емоційний стан буде розбалансованим. У першій половині дня ваш керівник може створити додаткові перешкоди. Не варто звертати увагу на витівки своїх конкурентів. Вам варто заспокоїтись і спрямувати свої сили на вирішення питань, які легко даються. Увечері постарайтеся усамітнитися і почитати цікаву книгу. Діва. Сьогодні на вас чекає публічне визнання та успіх. Будьте обережними зі своїми недоброзичливцями. Вони можуть створити перешкоди. У другій половині дня ви отримаєте прибуток із додаткового джерела доходу. Вам варто замислитись над алгоритмом успішних кроків. Послідовні дії та союз з однодумцями подвоять ваш прибуток. Терези. Сьогодні вам доведеться боротися за своє місце під сонцем. Ваші конкуренти можуть скористатися вашими вдалими ідеями. Не варто витрачати час на з'ясування стосунків. Зверніться за порадою до більш досвідчених фахівців. У другій половині дня ви зможете знайти правильний вихід із крутної ситуації без витрат. Скорпіон. Цей день принесе багато корисних ділових контактів і вигідних зв'язків. Нічого не плануйте, дійте інтуїтивно, тоді досягнете успіху. У другій половині дня ваші партнери запропонують вигідну угоду. Намагайтеся відразу обговорити всі умови співпраці і прорахувати ризики. Увечері на вас чекає приємна зустріч з цікавою творчою людиною. Стрілець. У першій половині дня на вас чекає ускладнення стосунків із керівником. Стримуйте свої емоції та агресію, щоб не провокувати конфлікт. У другій половині дня ваші партнери вимагатимуть додаткових умов. Не варто поступатися своїми позиціями, інакше на вас чекають витрати. Вільний час присвятіть догляду за будинком і спілкуванню з близькими. Козиріг. Цей день вдалий для початку нових проєктів і укладання угод. Вам не варто звертати увагу на дрібні перешкоди і складнощі. У другій половині дня ваш керівник підтримає ваші ідеї і виділить додаткове фінансування. Намагайтеся знайти спільну мову зі своїми опонентами. Водолій.
Вранці можуть виникнути сімейні розбіжності та суперечки. Сьогодні вам слід приділити увагу вирішенню домашніх проблем. У другій половині дня ваші колеги запропонують цікавий проект. Постарайтеся знайти альтернативне рішення, щоб заощадити час. Увечері треба поговорити з колегами і обговорити майбутні плани. Риби. Сьогодні вдалий день для публічних виступів та агітацій. Вам потрібно привернути увагу до своїх ідей і розробок. У другій половині дня на вас чекають додаткові витрати. Намагайтеся не позичати гроші та відмовтеся від кредитування. Увечері постарайтеся знайти час для спілкування з родичами і вирішення сімейних питань. Це був астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!